фронтовий драйв. Давай, одну огонь. Постріл. Прям самий бліндаж він туди на голову. Постріл. Постріл. Сьогодні у нас тут відпрацьовувалася робота мінометного розрахунку подалі від своїх позицій, щоб себе не спалити. Якщо раніше це були стабілізаційні дії, то це оборонні дії, наступальні дії, тому що треба якось їх вже давити. Бачили, що попадали у бліндаж, там, де, ймовірно, є противник. Бачили, що там є БК, що воно там десь щось там загорілося. Ну, я думаю, якийсь урон сьогодні саме за цей випадок ми нанесли. Для трибуналу. Я вам там сидів на столі. Як воно жахнуло. Я бігом забігаю, двері відкрита. Я бігом забігаю туди. Воно ще второй раз. Мене волною закинуло наш в эту. Там ще двері одна відкрита була. Волною закинули. Грамоту вибивали. Все вибито. Дверь вибито. Все было тихо, спокойно, где-то эхо было. Покушал, пошел домой. Пришел домой, только начал купаться, и тут раздалось. Упал на пол, смотрю с бинокля, все горит. Иду, вижу, воронка, блядь, 8 метров. Приехали военные. Пострадавших вроде нету. Ну, пострадали дома. Это просто был ужас. Русский мир к нам идет, спасает нас. З Богом до перемоги. Хто такі воїни? І дуже наглядно про це сказано в Євангелії від Луки, коли до Іоанна Хрестителя прийшли воїни і запитали його, що нам робити, щоб спастися. І він їм не сказав, що складайте зброю, ідіть садіть капусту чи сійте пшеницю. Він їм сказав, нікого не кривте, нікого не обмовляйте і задовольняйте свої блатнею. Оце, власне, всього лиш такий, знаєте, простий алгоритм поведінки військового. Ну, насправді, військовий дійсно, він захисник. І зараз те, що відбувається у нас в Україні, триває війна, визвольна війна. Війна проти ворога, який прийшов на нашу землю. І я скажу більше, цей ворог нечестивий. Ми знаємо, що він творить на тих наших землях, в тих містах і селищах, яких йому вдалося тимчасово захопити. Він гвалтує, він кривдить. Він краде, він мародерствує. Ми переможемо, бо Бог на стороні той, хто праведний. Слава Ісусу Христу, слава Україні, слава ЗСУ. Нас ніколи не здолати. За ці 4 місяці, які ми працюємо волонтерами на евакуації, у нас були такі випадки, що ти працюєш з людиною, вона там приймає дзвінки, або там збирає ліки, або їздить кудись, а потім через 2 місяці ти дізнаєшся, що ця людина займала дуже високу посаду, як і в органах, або в неї був дуже великий бізнес, там тисячі людей підчинялись, або він ректор університету, а він приходить сюди до штабу і, починаючи від волонтера, який допомагає з розгрузкою вантажу гуманітарного з Європи, і закінчуючи там, просто приймає дзвінки, сидить. І коли людина йде на такі жертви, ради перемоги, це є людяність.